100 українських пожежників відрядила Україна сьогодні до Греції. Буквально напередодні тамтешній уряд звернувся по допомогу. І вже сьогодні рятувальники з 9 областей у повній готовності прибули до столиці. У багатьох з них досвід гасіння торішніх лісових пожеж у Чорнобильській зоні. Хоча місія чекає насправді непроста, адже сьогодні пожежа поблизу Афін вийшла з-під контролю. Рано вранці розпочалася екстрена евакуація людей з прилеглих містечок. В аеропорту Київ незвичайна черга. 100 українських пожежників зі своїми тривожними валізами відряджаються до Греції. Там їхні знання і досвід сьогодні дуже потрібні. Із собою все нагальне – паспорт, тестування чи документ про вакцинацію. А ще… Постільне більйо, тобто мильні всякі матеріали, засоби особистої гігієни, ну і мінімальний запас їжі на перший час. І, звісно, спецодяг, ранцеві вогнегасники і навіть новенькі чоботи. Апробуємо, потім скажемо. На все про все хлопці мали менше доби. Лише вчора уряд Греції звернувся по допомогу до України, тож мали фактично 2,5 години на збори. І вже сьогодні опівдні пожежники з 10 областей у повній готовності на військовому аеродромі. Для багатьох це перша поїздка за кордон. Чи були в Греції? Ні. Ні, ні разу не був. І за границею ні разу не був. Перший раз і в такому форматі. Єдина жінка в рятувальній групі Євгенія налаштована по-бойовому і оптимістично. Звісно, всі переживають, і керівництво, і моя родина, але ми всі повернемося, все буде добре. Попередньо їдуть на 10-14 днів, але досвідчені рятувальники не забігають уперед. Не можна казати, через скільки ви будете ліквідувати пожежу, не бачивши її. Предугадати ситуацію лісової пожежі неможливо. Мені довелося гасити лісові пожежі в тому році, в Чорнобилі. Усього обрали 100 людей, аби не знижувати боєздатності України в пікові місяці пожеж, хоча охочих було значно більше. Очільник Державної служби з надзвичайних ситуацій проводжає групу особисто. Я впевнений в тому, що і ви повернетеся сюди із словами вдячності від грецького народу. І особливо наголошує. Складна, занадто важка робота, яка дуже часто межує із реальною загрозою для життя. Тому я й наголосив на те, що вони повинні дотримуватися всіх заходів безпеки під час гасіння лісових пожеж, тому що тут їх чекають і ми, і їхні родини. У ці хвилини літак уже здійнявся в небо із ось таким бойовим настроєм. Слава Україні! Тим часом у Туреччині наші рятувальники працюють уже тиждень. Там задіяні 2 літаки Ан-32П. За цей час на ліси, що палають, злили 640 тонн води. Оксана Михайлова, Дмитро Строкач, Факти, ICTV.